У понеділок зранку бердичівляни зібрались на площі Центральній з метою організованої поїздки до Житомиргазу. Саме сьогодні, нагадаємо, там мали відбутись громадські слухання стосовно питання підняття тарифу на транспортування газу у 2,5 рази. Головна мета поїздки – взяти участь в обговореннях та зупинити намір затвердити збільшений тариф. І ось бердичівляни разом із житомирянами та представниками інших міст у Житомирі під стінами акціонерного товариства «Житомиргаз». Міський голова Сергій Орлюк каже, намір «Житомиргазу» збільшити тариф на транспортування незрозумілий ані мешканцям, ані міській владі. Ми розуміємо, що можна піднімати ціну, тому що є якісь причини. Якщо ми в Бердичеві підняли ціну трошки на воду, це тому що піднялась ціна на електроенергію. Це не в 2,5 рази. Навіть враховуючи, що у нас ціна не піднімалася з 2018 року. Тут піднімається ціна в 2,5 рази. Тільки для бердичського бюджету це буде около 65 мільйонів додаткових грошей, які ми повинні звідки знайти. Їх просто немає. Так само, як немає у людей цих грошей. Бердичівляни разом із міським головою підписали звернення до «Житомиргаз» та НКРЕ із певними вимогами, серед яких головна – заблокувати зростання тарифу на розподіл природнього газу. І про обслуговування, про відключення газу, людям відключають газ без предупреждення, куча причин, які є. Але підняти так, як вони зараз піднімаються, це реальний геноцид. Ну просто геноцид. Люди замерзнуть. І мруть просто з голоду, якщо навіть ті, які захочуть платити, зможуть платити за таку ціну. Ну, на 11 часов мають бути громадські обговорення. Зараз ми підбираємо підписи в підтримку іменно людей і в підтримку іменно бюджетних організацій, як і бізнесу. Для нас це катастрофа. Під стінами «Житомиргазу» – депутати обласної, міських рад, представники бізнесу та пенсіонери. Останнім чи не найважче, адже із копійчаних пенсій, кажуть, не в змозі сплачувати захмарні тарифи. І ще, як вони хочуть підняти в 2,5 рази, це дуже ударить по кошельку моєму. Я ніяк не можу добитися за квитанції. Уже все літо іде квитанція без цифри, яку я подаю через вайбербот, через смски. Нічого не видно, за що вони вважають нам кошти. Усередину приміщення активістів не пропускали, а коли врешті вдалося зайти крізь уже побиті вхідні двері, то довго довелось прориватись поверхами і коридорами, аби спочатку віднайти начальника, потім його втримати у розмові. Далі без коментарів. Ви знаєте про те, що люди вже 40 хвилин чекають вас знизу? Люди були повідомлені, що в нас проходять громадські. Яким чином? Сьогодні запросили. Сьогоднішній день у нас всі, це інвестиційна програма висвітлена на сайті. Тариф, наші пропозиції стосовно тарифу висвітлені на сайті. Жодного питання. Пенсіонери на сайт не заходять, вони хочуть чути, якщо ви нам зараз скажете. Живую чути бачив. Що вас цікавить конкретно? Чого ти маєш? Транспорт, місто. Подивіть питання. На яких підставах буде підвищення транспортування газу? Конкретне питання, тихо! Конкретне питання зараз, не розбавляємо. На яких підставах? Питання, які? На яких підставах буде підвищення вартості транспортування газу для споживачів Сєвєродонецька? Розрахунок тарифу. Який розрахунок? Тихо, подожди. Розрахунок тарифу, так. Ким робиться? Хто розраховує? Ким робиться розрахунок? А те «Житомиргаз». Банда! Бандюга! Згодом до журналістів вийшли фахівці «Житомиргазу», котрі дали знати, що громадські обговорення таки відбулись у режимі онлайн. Зауважень з їх слів до 23 жовтня не надходило, тож вони на шляху до підняття тарифу на транспортування. У структурі ж цього тарифу не тільки витрати на ремонт, матеріали, виробничо-технологічні витрати тощо, але й на покриття збитковості минулих років. За 20-й рік збиток становить 62 мільйони. І за 21 рік ми прогнозуємо, що закінчиться він зі збитком 120 мільйонів гривень.
Кожен бажаючий міг вільно долучитися до онлайн-обговорення. Законодавство в цьому форматі дотримано. Більш того, інформація була розміщена на Житомир.Інфо. Так само, де попередня інформація була, що стосується змін тарифу на розподіл. Також хочу наголосити, що термін на оцей... Ви зараз просто мені слухайте, ви зараз просто брешете людям. Відкрите чинне законодавство та подивіться. Значить, Зеленський і уряд заборонив піднімати будь-які транспортування. Активісти наголошують, не дозволять цього зробити, а депутати обласної ради запрошують представників Житомиргазу до подальших обговорень. Для того, щоб поговорити про ваші цифри більш детально, з нашими розрахунками, на соціально-економічну комісію обласної ради. І дуже просимо вас прийти.